Сезон вірусних інфекцій у розпалі. Чернігівські лікарі щоденно реєструють сотні випадків захворюваності на ГРВІ та COVID-19. Про хвороби, які передаються повітряно-краплівним способом і їхню небезпеку для людей, говорили під час брифінгу у Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України 12 грудня. Було зареєстровано 512 хворих на ковід. Це, до речі, найбільша цифра в області. А щодо гострих респіраторних інфекцій, то щотижнево десь порядка половини 40% від цієї захворюваності це дає нам місто Чернігів. На минулому тижні 5100 випадків, то близько 2000 це місто Чернігів дає. Відвідування навчальних закладів, а відтак скупчення дітей у малих приміщеннях сприяє поширенню захворюваності серед школярів. А тому експерти радять робити щеплення, аби в разі чого дитина легше перенесла недугу та уникнула ускладнень. На даний момент в Чернігівській області є вакцини в наявності для щеплення як дорослих, так і дітей. Що стосується вакцини для дорослих, було нам буквально вчора завезено в область вакцину проти специфічного штаму Омікрон в кількості 1000 доз, яку вже на цьому тижні отримають лікувальні заклади області. Ну і потрібно пам'ятати, що для того, щоб уберегти своїх дітей, потрібно в першу чергу і самому бути вакцинованими, тому що саме дорослі є джерелом хвороби дітей. Як показує статистика, що діти заражаються саме вже від дорослих. Окрім ГРВІ і ковіду, серйозне занепокоєння лікарів на сьогодні викликає ще одне важке захворювання – лептоспіроз. Наразі в області кількість хворих зросла в 10 разів в порівнянні з минулим роком. Минулого року в нас було зареєстровано 2 випадки за 11 місяців. В цьому році ми маємо 24 випадки. По Чернігову ми маємо 4 випадки. Найбільше випадків у нас по Ніжинському району і по Чернігову. По інших територіях захворюваність розподіляється більш-менш рівномірно, 1-2 випадки. Основна проблема в тому, в проведенні дератизаційних заходів або заходів боротьби з гризунами, які передають саме збудник цього захворювання. Експерти радять дотримуватись простих правил, аби зміцнити імунітет та вберегтися від сезонних хвороб. Вчасно робити щеплення, уникати місць масового скупчення людей, постійно мити руки або використовувати антисептики, правильно харчуватися та вживати побільше вітамінів.